Всім привіт! Ось зараз я знаходжусь в місці, яке можна назвати місцем мого дитинства. Це садок. Садок, скажімо так, садок, де жила моя бабуся, до якої я приїжджав маленьким літом, там, на кілька днів, там, на тиждень відпочивати від школи. Ну, малим дійсно, я таким, ну, мені років було, мабуть, там, 8-10. Я цей садок пам'ятаю, але ну, от є такі визначні місця, які я дуже добре пам'ятаю. От я зараз хочу прогулятися по цьому садку і от зазняти таке відео. Перш за все, я прийшов в садок, тому що я знаю, тут ростуть горіхи. От один горіх росте. Так, а на йому дозрівають. Ну, цей горіх я не пам'ятаю, бо він якби молодий. На йому от зараз ростуть горіхи. Ось такого от формату. Ну, чесно кажучи, це дуже великий. І мені здається, що він дуже, цей горіх, зараз я попробую на чомусь його роздушити, що він дуже м'який, не твердий. Ну, поки що не виходить. Одною рукою незручно. Ось такий горіх. Все-таки попробую розбити його. Так, хвилинку, зажму зараз між ніг камеру. Так, дійсно, горіх дуже м'який, не твердий абсолютно. Можна навіть отак руками душити. Горіхи ще молоді. Треба цю шкірочку знімати, бо так вони будуть гірчити. Супер. Я зараз відзніму і вернусь до горіха, тому що тут валяються горіхи. Раз, валяються горіхи. Два, це три, шкорлупи. Чотири, п'ять. Одним словом, багато. Садок такий, ще один молодий горіх. Садок, скажімо так, недоглянутий, звісно, тому що бабуся моя померла в віці, ще один горіх, 88 років, сливи, дуже смачні, я вже їв, не знаю, чим буде видно, вродили цього року сливи, навіть тут на землі повинні валятися, от лежать слива. Були дощі на Волині, на Рівненщині. До речі, я знаходжусь зараз на Волині. Слива. Ось така, супер. Варення з неї. Всі сливи буде супер. Так. Оце я не знаю, що це таке. Яблуня. Вона стара. На цю яблуню я не пам'ятаю. Більше за все я пам'ятаю в цьому садку. Так, вже стара грушка. Її треба зрізати вже. Вишні. Ну, взагалі традиційний садок для України. Західної вишні. Яблука. Черешня. Більше за все я пам'ятаю все дерево. Дуже добре пам'ятаю. І от коли я їхав сюди, я про цей садок згадував, і неодноразово згадував про цей садок, і знав, що бабусі в садку росте шовковиця. Що саме цікаве, що коли я був маленький і відпочивав тут бабусі, жив, то я шовковиці не дуже любив. Вони тут білі, якщо не помиляюсь. Якщо буде час і можливість, я на слідчий рік, коли буду дозрівати шовковиці, дай Бог здоров'я, приїду сюди. Якщо не помиляюсь, тут шовковиці білі. Шовковиця оця велика, дуже велика. Зараз я підійду. От вона така мачня. Ну, доволі об'ємна. Вона вже стара. От в неї тут вже поросло все мохом з цієї сторони. Це в нас, яка виходить, західна сторона, північно-західна.
Так, так. Ось мох. Стара шовковиця. Але от ще жива, ще родить. Правда, тут дістати ягоди, мабуть, проблематично. Вона дуже велика. Але при бажанні. І от тут ще є горіх. Чудовий горіх. Теж старий. Цей горіх я вже пам'ятаю, а на горіхові дуже багато родило горіхів. Я попробую засняти. Я не знаю, чи ви коли-небудь бачили в житті, як ростуть горіхи. Горіхи, вони ростуть на дереві такому, ну, відповідно, на горіхові, покриті такою шкарлупою зеленою. І коли горіх дозріває, ця шкарлупа тріскає і горіх звідти вилітає. Ну, якщо вітер, горіхи вилітають швидше, якщо затишно, тихо, то горіхи теж вилітають, але не так інтенсивно. А тепер попробуємо подивитися, що у нас тут робиться з урожаєм. Так, на квадратному метрі один горіх, два горіх, три горіх, чотири, п'ять. Ось такі шкарлупі він росте. Цю шкарлупу можна так взяти черевиком. І всередині горіх. Хто не в курсі, ось такі от шкарлупі зелені горіхи не дуже бажано, не рекомендується руками дуже брати, тому що руки будуть потім чорні. От я, ну, в мене вже від слив зійшли чорні руки. Ну, взагалі на функціоналізм руки це не впливає, але на візуально виглядає не дуже привабливо, тому ось такі горіхи бажано не чіпати. Так, я вже збився з рахунку. Одним словом, на одному квадратному горіхі, ой, на одному квадратному метрі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, одним словом, урожай. Я зараз от взяв з собою кулька, всякі різні горіхи. І великі, не такі великі, як на попередньому горіху я бачив, але і маленькі. І зараз буду ці всі горіхи збирати, тому що я так думаю, якщо їх зараз не позбираю, то їх не позбираю, вони просто зігніють тут. Горіхів дійсно дуже багато, я навіть ступаю обережно, тому що іде ще чути хрусткіт. Так, і ще є. Тут дивлюсь, лісова суниця, тому що там, зараз я зайду, зараз я туди вийду і зараз закінчу, але ще один момент я дуже добре пам'ятаю, що тут стільки горіхів. Ось це поле, скажімо так, це вже, як то кажуть, колгоспне поле, де, маю на увазі, де кукуруза. І я літом, відповідно, це навіть було не літом, весна, якась, напевно, весняні були канікули. Я приїхав до бабусі і почали літати хрущі. Ось там за полем, за цією кукурузою, десь за метрів 400, максимум 500, є гай. До речі, його видно, цей гай, ось там. Я не знаю, чи я вам зумом зловлю, попробую. Ось там. Далі от зеленіє цигай. Ось. І я, як зараз пам'ятаю, вечоріє. Гай, тут були такі якісь цілинні трошки землі. І багато дуже хрущів. А є хрущі, якщо ви знаєте, вони якось там, один рік їх багато, а інший рік мало. І тоді видався рік, ну, скажімо так, в лапках, урожай на хрущів. Вечоріло вже, сонце сіло. Сонце сідає, відповідно, там захід. І отак стоїш, поле все як на долоні, і починають летіти хрущі. Їх так багато, ну просто от як зимою сніг іде, отак само було хрущів. Дуже багато. Я так це чітко пам'ятаю, хоча мені було тих самих там 8-10 років, але це чітко пам'ятаю, добре пам'ятаю, як зараз. Ось такі якби спомини з дитинства. Наостанок вам от попало під на око, на камеру. Зараз я зловлю. Ось так от ростуть горіхи.
такій коробочці, і коли вітер або, ну, навіть не вітер, коли навіть затишно, ця коробочка до кінця відкривається і звідти горіх випадає. До речі, там ще навіть якась всередині, ну, камера не зловить, сидить якась мушка. В принципі, це все, що я хотів сьогодні зняти, з вами поділитись. Приїжджайте в якісь місця, які ви пам'ятаєте з дитинства. Згадуйте хороше. Це краще, ніж згадувати щось погане. Побачимось.